А, підемо трошки далі, подивимось. Що відбувається далі? От сьогодні руху нема, рух перекритий. Але трамваї їздять. Тому на це треба зважати. Ну, тут трамвайчик позаду. Поларт опускається, трамвай проїжджає. А ресторани в Сільбові не дуже заповнені. Я щось думав, що будуть заповнені. Шукати винники у себе, пам'ятає страшенний шор на Мальдіва, в фотках не суворив, і все, що з ними люди, пам'ятає старий кабак на Бродвей. Навіть жигулі їздять у Львові через площу Ринок, так що будьте обережні. Thank you.
Так, ну, ми, в принципі, залежимо, як тільки трохи спалення.